Сьогодні ми знімаємо бекчек мого велосипеда. Так, всім привіт, і сьогодні ми знімаємо бекчек мого велосипеда. Я Вадим, інста буде в описанні. Підписуйтесь, там, лайки ставте, всіх буду ждати. Начнемо з початку велосипеда. Це руль Fient Team, висота 9,75, гріпси Оді, вважаються лучші гріпси по м'якості, дуже подобається. Винос у нас Shadow, крутий, фронтлоад винос, широкий, дуже теж подобається. Рульова у нас Fient, купляв рік назад, ніяких нарікань немає, підшипники в прекрасному стані, крутиться, радуюсь. Дальше вилка у нас Mission Battalion. Хорошая вилка, бюджетна, но звісно хороша вилка. Поки не сломалась, не гнулась, дропаут, як кажуть, не входять, все нормально, все рівно. Передня втулка G-Sport, спиці, я не знаю, що це за спиці. Може Shadow, а може No Name, тому що значок дуже похожий на Shadow, а точної інформації у мене немає по поводу спиць. Обод Colony, ширина 36, легенький, хороший обод. Хаби G-Sport, два з двох сторон, однакові хаби. Пеги, всі 4 пеги на велосипеді, і це Odyssey MPEX. Достатньо важкі, але зато коротенькі, жирні такі, стирати можна довго в стріту. Но в планах купити якісь пластикові, алюмінієві пластикові пеги, щоб зекономити грам 600-500 на велосипеді, це прям класно буде. Далі рама у нас King Contender, ростовка 2075 на 13 перья і стендовер 9,1. Длинні перья для мануалов і беквардсов. 2075 достаточно коротка рама, считаю, це ідеально для мого росту 1,75 м. Для градусів це прям то, що треба. І при барах ніяк не цепляюсь, рулем ні за що і прям кайфую. Далі у нас буде каретка. Покупалась каретка King вместе з шатунами в глушь. І десь через полгода подшипники улетели, пришлось менять, денег на новую каретку не было, и решил поставить просто два пром-подшипника. Звезда Federal, Guard BSD. Купляв нову на байкстафі, і в той момент не було ні одної звезди, яка мені нравилась на 28 зубов з гардом, і вирішив взяти отдельно звезду і отдельно гард. Дальше цепка у нас BSD 1991 Half-Link. Считаю, це достаточно хорошая цепка. Педали BSD Genesis Siri, куплені за 80 гривень у знакомого, щоб в цвет до гріпс. Тому що перед цим стояли BSD Safari зелені і прям мішали на цьому велосипеді. Далі у нас підсиділ Kench. Куплявся вместе з сідушкою ще раніше, коли коштував копійки. Сідушка перешита, тому що порвалась ззаді тут, і перешита кожею, не знаю, прекрасно, на віка. Далі переходимо до заднього колеса, це обод, якийсь там ДХшний, я не пам'ятаю. 40 ширина, але дуже важкий. Є ідея поміняти його на якийсь 36-й і полегше, але достатньо крепкий, тому що заднє колесо це дуже важна штука, щоб і восьмерка не ходив, і його ніяк не служить. Спиці No Name, точно не знаю, що за спиці. Втулка Cult Crew, хороша втулка, але з градусами, коли учиш градуси, дуже швидко влітають підшипники в драйвері. І вон 3 дня не катався, міняв підшипники. Но зараз радую, що наконец-то свій велосипед знову в мене. Покришки я вроді вам казав, BSD Donna Street, ну скажу ще раз на всякий пожарний. І вроді все. Зараз вставимо вам пару кадрів з вечірньої катки.
Так, по лайтам пару трючков, просто вже сьогодні дуже втомився і ударився ногою, так що нічого нового не буде. Його педальки поки що у мене, але я їх йому віддам назад, тому що я просто виламав вчора свої педальки. Да, а от, кстати, мої педальки. Да, і ми це знімаємо вже третій раз. Ну, таке б... Ти на любі його трюки хлопаєш, так? Ну що, зробив нормально.